Шановні присутні, шановні запрошені, члени комісії, розпочинаємо засідання міської комісії з ТПНС. Перше. Щодо виконання заходів по запобіганню виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру на Івановському шляхопроводі. Шановні присутні, 3 березня 2021 року відбулася виїзна робоча нарада з питання техногенного стану і на Івановському шляхопроводу. У нараді також взяли участь голова Одеської обласної державної адміністрації Сергій Гринівецький, директор регіонального філіалу Одеська залізниця Укрзалізниця Сергій Нікулін, а також був присутній голова Одеського району Крук Юрій. Хочу вам нагадати, в зв'язку з незадоволеним станом з 1 лютого по Івановському шляхопроводу заборонено рух великовантажного транспорту. У лютому проводилася експертна оцінка технічного стану моста. Відповідно до отриманого висновку, ресурс головних несучих елементів повністю вичерпаний, а стан Івановського шляхопроводу визначено як непридатний до експлуатації. Я хочу, щоб всі почули, це не наші з вами якісь думки або фантазії. Це документ, проєктним інститутом було розроблено фахівцями. І ще раз хочу наголосити, стан Івановського шляхопроводу визначено як непридатний до експлуатації. У зв'язку з цим на розгляд комісії з ТПШС винесена рекомендація експертів про повне обмеження руху транспорту по двох крайніх смугах шляхопроводу, конструктивні елементи яких найбільш пошкоджені. Також необхідно обмежити рух пішоходів по тротуарах шляхопроводу і звільнити підмостовий простір від двох автостоянок. Є пропозиція надати відповідне доручення Департаменту транспорту відпрацювати усі необхідні дії для того, щоб здійснити ці обмеження у найкоротші строки. Безумовно, ці дії мають бути вжиті за сприянням поліції, органів поліції. Управлінню дорожнього господарства замовити розробку проєктно-кошторисної документації на реконструкцію Іванівського шляхопроводу, що, собственно, вже і триває, процедура торгів. Зафіксуємо це рішенням комісії, так? Комісії, так. Підготувати проєкт звернення на адресу Одеської обласної державної адміністрації. Про залучення коштів з держбюджету? Так. Підготуємо. Комунальному підприємству «Одестранспортсервіс» та Маліновської районної адміністрації Одеської міської ради забезпечити заборону розміщення автотранспортних засобів на спеціально відведеної автостоянці, яка знаходиться під Івановським шляхопровідом. Так. Наступне. Департаменту транспорту у зв'язку та організації дорожнього руху міської ради підготувати проєкт розпорядження міського голови про зміну організації дорожнього руху Іванівського шляхопроводом з урахуванням всіх рекомендацій технічного звіту обстеження технічного стану шляхопроводу. Це то, про що Інна Петрівна сказала. Комунальному підприємству «Міські дороги» спільно з КУС МЕМ забезпечити перекриття пішохідних тротуарів Іванівського шляхопроводу та крайніх смуг руху автотранспорту, а також забезпечити постійний візуальний огляд та контроль технічного стану несучих конструкцій споруди. Комунальному підприємству «Міські дороги» здійснити комплекс заходів щодо захисту пішоходів, автотранспортних засобів і залізничного рухомого складу на ділянках, розташованих в підмостовому просторі, тротуарів, автомобільних доріг і залізничних колій з урахуванням рекомендацій технічного звіту обстеження технічного стану Іванівського шляхопроводу. Головному управлінню Національної поліції в Одеській області, управлінню патрульної поліції в Одеській області, департаменту патрульної поліції забезпечити постійний контроль обмеження руху транспорту загальною масою понад 5 тонн через Іванівський шляхопровід, забезпечити контроль перекриття руху під Іванівським шляхопроводом для транспорту та пішоходів, там, де не буде забезпечено захисні мероприятия. Є зауваження або доповнення? Проти хтось, давайте таким образом, приймається одноголосно, так? Нема зауважень. Дякую. Друге питання. Питання щодо організації виконання заходів по запобіганню загрози виникнення надзвичайної ситуації природного та техногенного характеру за умов прориву дамби Хажибеївського ліману. Дамба Хажибеївського ліману з 2003 року перебуває в аварійному стані.
За оцінками фахівців, в разі його прориву буде затоплена територія близько 23 квадратних кілометрів. Я хотів би на цьому питанні зупинитися і вам показати оце, ті листи, які я писав. З 15-го року, 6 років, 6 років переписки. Ціна питання 50, один із етапів. Ніхто нам відповіді не дає. Повне нежелання. Тому сьогоднішнє підняття питання НТПЧС ще одне очередне. Ми просто обязаны достучаться, я думаю, обязаны те, кто сегодня отвечает за безопасность региона, в том числе, обязаны отреагировать. Поэтому я прошу у каждого, у меня к вам громадная просьба, и к представителям наших министерства ДСНС, национальной полиции, патрульной полиции, все запрошенные, которые здесь принимают участь, я хочу, чтобы вы прониклись этим. Потому что, уважаемые коллеги, уважаемые друзья, не дай Бог, что трапиться, мы зустрінемося всі разом там. Будем рятувати людей, будем рятувати ситуацию, будем там проявляти героїзм по ліквідації. Не дай Бог наслідків. Я считаю, что проще не допустить до этого, не довести до этого. Сегодня достучаться и на своих нарадах каких-то. На своих встречах, аппаратных совещаниях или бы коллегиях, просто у меня к вам великое прохание, зверніть на це увагу. Звернутися до Одеської обласної державної адміністрації з клопотанням. Визначити та погодити статус насипу під дорожнім покриттям автомобільної дороги М0501 вздовж Хаджибеївського лиману, визначити балансоутримуючого дамби, тіла дамби та вжити відповідних заходів щодо відпрацювання паспорта об'єкта. Будівництва з визначенням його технічного стану. Попередньо визначити ситуацію з тілом дамби, насипу, Хаджибеївського лиману, як передумову та загрозу виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру регіонального державного рівня, відповідно до національного класифікатора, класифікатор надзвичайних ситуацій та вимог постанови Кабміну від 24 березня 2004 року, номер 368. Порядок класифікації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру за їх рівнем. Код НС-111-10. Внаслідок прориву греблі дамби шлюзу тощо з утворенням хвилі пориву та катастрофічного затоплення. Звернутися до Кабінету міністрів України щодо виділення коштів на проведення першочергових відновлюваних підготовчих робіт з тілом дамби Хаджибеївського лиману. Запропонувати Одеської філії ДП Державний науково-дослідницький та проєктно-кошторисний інститут НІІ «Предреконструкція» вжити додаткових заходів та надати експертні висновки щодо стану насипу дамби з визначенням шляхів її реконструкції. Термін 20 березня 2021 року. Департамент муніципальної безпеки Одеської міської ради спільно з ДСНС України в Одеській області уточнити плани реагування на виникнення можливої надзвичайної ситуації при прориві дамби Хаджибеївського лиману, у тому числі план проведення евакуації населення при прориві дамби. Уточнити та організувати накопичення компонентів міського матеріального резерву. У відповідності до вимог рішення виконавчого комітету Одеської міської ради номер 151 від 31.07.14 року організувати надання відомості, організацію та плани дій під час виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру. Термін виконання невідкладно. Рекомендувати товариству з обмеженою діяльністю «Інфокс», філії «Інфокс Водоканал», акціонерному товариству «Одесаобленерго», регіональної філії «Одеська залізниця», акціонерного товариства «Укрзалізниця», адміністрації морських портів України, головному управлінню національної поліції в області, уточнити плани реагування на виникнення можливої надзвичайної ситуації прориву дамби Хаджибеївського лиману та погодити їх з Департаментом муніципальної безпеки Одеської міської ради, відповідними структурами, підрозділами Одеської державної адміністрації, виконавчого комітету Одеської міської ради, вжити практичних заходів з накопичення номенклатури об'єктів матеріальних резервів. Копії планів реагування надати у встановленому порядку до Департаменту муніципальної безпеки Одеської міської ради. Передбачити у планах роботи проведення щоквартального тренування з проведенням евакуації персоналу в разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру. Термін виконання до 30 квітня 2021 року.
Рекомендувати Головному управлінню ДСНС України в Одеській області продовжити щоденне інформування за встановленням формою надання інформації стосовно фактичного рівня води Хаджибеївського лиману до відповідних підрозділів Одеської обласної державної адміністрації, Управління Служби безпеки України в Одеській області, виконавчого комітету Одеської міської ради, правоохоронних органів міста Одеси. Підготувати необхідні матеріали до ДСНС України з метою отримання експертного висновку щодо ситуації з тілом дамби насипу Хаджибеївського лиману як передумову та загрозу виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру державного рівня відповідно до національного класифікатора. Класифікатор надзвичайних ситуацій та вимог постанови Кабміну від 24 березня 2004 року, номер 368. Термін виконання до 30 квітня 2021 року. Виконавчим органам Одеської міської ради уточнити плани реагування на виникнення можливої надзвичайної ситуації при прориві дамби Хаджибеївського лиману спільно з Департаментом муніципальної безпеки Одеської міської ради, визначити установи, об'єкти господарювання, які підлягають евакуації, особливу увагу звернути на порядок евакуації дітей віком до 18 років, осіб з інвалідністю та людей похилого віку. Організувати та уточнити кількість показники транспорту, що буде задіяний для здійснення евакуації та їх шляхи. Організувати роботу щодо включення до відповідних кошторисів головних розпорядників коштів потреби для забезпечення протипожежної безпеки на об'єктах інфраструктури. Передбачити у плани роботи проведення щоквартального практичного тренування з проведення евакуації персоналу в разі загрози або виникнення надзвичайної техногенної ситуації. Термін виконання до 30 квітня 2021 року. Суворовській районній адміністрації Одеської міської ради уточнити схеми оповіщення органів управління та сил цивільного захисту району в робочий та неробочий час, визначити та уточнити кількість населення за категоріями та об'єкти господарської діяльності, незалежно від форми власності, які підлягають евакуації зони затоплення, підтоплення, та установу порядку надати інформацію комісії з ТЕПЧС виконавчого комітету Одеської міської ради. Провести детальні розрахунки і подати відповідні заявки до департаменту транспорту зв'язку та організувати дорожнього руху Одеської міської ради на виділенні автотранспорту для організації вивезення населення і матеріальних цінностей з зон можливого затоплення. Термін виконання до 30 квітня 2021 року. Департамент міського господарства Одеської міської ради передбачити виділення автомобільної інженерної техніки бригад та формувань для проведення ремонтно-відновлених робіт на дамбі та в районі можливого затоплення. Відповідні матеріали та відомості надати встановленням порядку до Департаменту муніципальної безпеки Одеської міської ради. Термін до 30 квітня 2021 року. Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. Організувати розроблення уточнення за наданням заявки плану виділення автотранспорту за відповідними маршрутами руху та надати інформацію до комісії з питань ТБНС виконавчого комітету Одеської міської ради з відповідним районом розміщення транспорту для проведення евакуації. Передбачити виділення автомобільної та інженерної техніки для проведення ремонтно-відновлених робіт на дамбі та в районі можливого затоплення. Спільно з зацікавленими установами, організаціями, підприємствами уточнити, а при необхідності доопрацювати експертні висновки щодо стану насипу дамби з визначенням шляхів її реконструкції з врахуванням необхідного ремонту. Термін до 30 квітня 2021 року. Керівникам суб'єктів господарювання усіх форм власності, що ведуть свою господарську діяльність на території, що підпадає під зону підтоплення, затоплення, надати вичерпну інформацію про числові показники персоналу робочої зміни, наявність можливості проведення евакуації, контактні дані чергової диспетчерської служби та інші показники до Суворовської районної адміністрації. Термін до 30 квітня 2021 року. Начальник управління організації заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС України в Одеській області підполковник Масленко Сергій. Доповнити пункт щодо визначення установ об'єктів господарювання, які підлягають евакуації, ще об'єктами та місцями розміщення евакуйованого населення та організації установ. Тому що тут ми евакуюємо, а куди евакуюємо, не зазначається. Дякую. Візьміть до уваги, будь ласка. Ми маємо мати план. Тому що попередити, сказати, що вона зараз може прорвати, і не казати, що ми маємо робити,
Ми на це не маємо морального права. І ще раз хочу сказати, от, ще раз хочу отак продемонструвати. От вона переписка, яка, може бути, вже на це відреагують, коли ми вже приймаємо міри, як нам евакуювати людей і як евакуювати підприємства. Я не знаю вже, на якому язикі потрібно це об'яснити. Всіх відповідних заступників комісії. Це Михайло Ілліч, Павло Володимирович, Сергій Юліанович. Будь ласка, зверніть увагу на ті всі пункти, які там прописані в цьому проєкті рішення нашої комісії. Візьміть до уваги, і не тільки до уваги, і кожен пункт цього рішення має виконуватись. Я так розумію, що приймаємо це рішення, приймаємо ці пункти, так? Нема тих, хто проти, утримався. Приймаємо одноголосно таке рішення.